Хабар правники вимагали у підприємця. Той начебто заборгував державі понад 1 мільйон гривень податків. Утім, через суд домігся скасування боргу. У апеляційному адміністративному суді податківці мали намір оскаржити це рішення. Там, щоб воно залишилося у силі, підприємцю запропонували вирішити питання. Посередником між суддями та бізнесменом був приватний адвокат. Саме в момент, коли той передавав гроші служителям Феміди, усіх трьох правоохоронці схопили на гарячому. Як виявилось, розмір хабара – 8 тисяч доларів. Шість вилучили у суди, дві взяв за посередницькі послуги адвокат. Зв'язатися з головою суду Валентиною Ємельяновою новинам АТН не вдалося. Минулого тижня до керівництва не пропускав охоронець. Сьогодні телефоном у приймальні Ємельянової повідомили, з командировки суддя повернулася. Утім, на місці її немає. Жодних коментарів і в судовій канцелярії. Суд працює в звичайному режимі. Щодо судді та адвоката, Генеральною прокуратурою України порушено кримінальні справи. Наразі вирішується питання щодо порушення кримінальної справи стосовно другого судді. Тим часом, як повідомляють деякі ЗМІ, з посиланням на прокурора області Геннадія Тюрина передали до суду кримінальну справу у відношенні прокурора Комінтернівського району Андрія Ломакіна. Він разом зі слідчим прокуратури Романом Радьковим підозрюється в отриманні хабара у 15 тисяч доларів. Обох затримали у липні. На сьогодні Ломакін перебуває на лікарняному, а Радьков на підписці про невиїзд. Повідомили в прес-службі прокуратури. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».